Дем! Вініл! Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо CloudPod. Це найменше, наймолодше та найдешевше рішення від Blackmagic Cloud Storage. Він перетворює будь-який ваш SSD-шник чи хард у мережеве сховище. В комплекті маємо брошурку з DaVinci Resolve, маємо Welcome Thank You для любителів наліпочок на ліпочка. Маємо блокживлення з будь-якими перехідничками до будь-яких розеток. Та маємо сам CloudPod. Дем! По портам ми маємо живлення 12 вольт, Ethernet на 10 гігабіт, 2 USB-C і 1 HDMI out. За допомогою портів USB-C ви можете підключати свої диски та касети, компакт-диски, вініл. За допомогою 10-гігабітного роз'єму Ethernet ви можете передавати свої файли по мережі, а за допомогою HDMI ви можете контролювати процес копіювання на вашому монітору. Відмінністю від старших моделей є те, що в ньому немає вбудованих дисків. Вони є тільки у Blackmagic Cloud Storage, які коштують значно дорожче. Якщо ви знімаєте на свої камери прямо на SSD-шник, наприклад, як я, після зйомки ви можете під'єднати свій SSD-шник з камери прямо сюди, до цього девайсу, і почнеться автоматичне копіювання чи в Dropbox, чи в Google Drive, в залежності від того, як ви налаштуєте. Якщо у вас в команді працює декілька монтажерів, колористи, вони мають змогу працювати з вашим матеріалом одночасно, тому що ваш матеріал знаходиться не на вашому SSD-шнику, а до нього всі мають мережевий доступ. Це дуже комфортно при роботі в команді. Blackmagic CloudPod досить сильно інтегрований з DaVinci Resolve. За допомогою аплікухи на вашому комп'ютері ви можете лише налаштувати цей девайс, а моніторити ви зможете лише на моніторі через HDMI. І тут же доступний подібний інтерфейс. Ви можете бачити свої кластери, які ви записуєте чи копіюєте, скільки юзерів до нього підключено, з якою швидкістю вони працюють. Будьте уважні, бо цей CloudPod працює тільки у локальній мережі. Доступу з інтернету ви до нього мати не будете, але є можливість синхронізувати ваші файли з Google Drive та Dropbox для віддаленої роботи. До речі, у цього девайса є можливість вигружати до Google Drive та Dropbox тільки проксі, звісно, якщо ви їх зробили. І команда, попрацювавши з проксі, економить трафік та місце. Рекомендую використовувати Blackmagic CloudPod у невеликих продакшн-кампаніях за невеликі гроші.